Нехтуючи безпекою, франківці продовжують ігнорувати заборону на купання у міському озері. Про це повідомляє управління з питань цивільного захисту. ОДА. Так, під час шести рейдів рятувальники зафіксували чергові порушення. Зокрема, троє дорослих купалися у басейні міського озера, яке визнано небезпечним, а також двоє підлітків, які хотіли стрибати у воду з пірсу. Нагадуємо, центральне озеро не відповідає необхідним нормам безпеки. Тому, аби не допустити біди, варто дотримуватись заборони на купання. Окрім того, порушників очікує адміністративна відповідальність.